Всім привіт! Ви на каналі Флагман Шоп. І з вами Ольга Кубанська і рубрика F Новинки. І сьогодні ми будемо говорити про нашу новиночку 2022. Це Armadale Pro у довжині 6,7 метрів. Я думаю, всі ви добре запам'ятали нашу найстаршу сестру серії Armadale, яка має китовий вус і зарекомендувала себе досить добре серед пошановувачів поплавцевої ловлі. Але сьогодні ми більш детально будемо розглядати нашу новинку. І дивлячись на її характеристики, я впевнено можу сказати, що вона також стане топовою вудкою у вашій колекції. І так, давайте вже більш детально поговоримо про нашу новинку. Розпочнемо ми із вудлища довжиною 6 метрів, воно має транспортировочну довжину 140 см і вагу 165 грамів. Складається саме вудлище із 6 секцій і вершинка тубулар, тобто пустотіла. Наступне вудлище із даної моделі довжиною 7 метрів, транспортировочна довжина 143 см, тобто різниця лише в 3 см і вага 220 грамів. Також вона має полувершинку, тобто тубуляр. Дана вершинка є більш жорсткою, якщо в порівнянні із китовим вусом, і це дає можливість закидати оснастки середньої і великої ваги. Тобто я б рекомендувала використовувати поплавки мінімум 2 грами. Тоді, наприклад, якщо навіть буде вітер, вам буде комфортно покласти його у вашу точку ловлі. Вудлище довжиною 7 метрів складається із 7 секцій, і кожне вудлище покрите спеціальним покриттям таким, і навіть якщо у вас мокра рука буде чи дощ, вам все одно буде комфортно тримати вудлище, комливу частину, і воно не буде вислизати із руки рибака. Також у нас у комливій частині є пробка металева, яка відкручується, і, наприклад, якщо у вас потрапила вода всередину вудлища, ви з легкістю можете її відкрутити і потім просушити всі секції і заново скласти назад. Вудлище йде разом із тканинним чехлом, що, наприклад, не дає вам поцарапати ваш бланк. Але, наприклад, при транспортуванні на водойму я б рекомендувала все одно вудлище перевозити у товстих і таких жорстких тубусах, щоб ви його просто не зломили. Вудлища серії Armadale Pro є більш універсальними. За рахунок довжини 6,7 метрів вам комфортно буде половити рибу і в теплий період року, коли риба знаходиться на недалеких дистанціях. І, наприклад, якщо ми говоримо про весну чи осінь, з легкістю обираючи вудлище 7 метрів, ви можете дістати рибу, яка стоїть на більш дальніх горизонтах. Також за рахунок полої вершинки вам буде дуже зручно ловити у місцях, де багато очерету чи корях. Тому що вудлища швидкого строю допоможуть вам набагато швидше дістати рибу, і вона просто не встигне запутатись в тих же самих корягах чи очереті. І як висновок хочу сказати, якщо ви шукаєте вудлище, яке вам принесе багато задоволення в сезон, я рекомендую звернути увагу саме на Armadale Pro, тому що з такими вудками ви точно спіймаєте свого трофея. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть їх в коментарях, я особисто вам відповім. Ну а для того, щоб не пропустити наступні відео, активуйте дзвіночок, ставте лайки. А з вами була Ольга Кубанська, Флагман Шоп. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!